Помер перший президент України, перший голова Верховної Ради Леонід Кравчук. Зазначається, що до останнього він не припиняв брати участь у політичному житті країни та оболівати за мир, незалежність і успіх України. Сьогодні помер перший президент України Леонід Макарович Кравчук. Він був не просто політиком і навіть не просто історичною постаттю. Він був тією людиною, яка вміла знайти мудрі слова і сказати їх так, щоб почули всі українці. Особливо це важливо у складні кризові моменти, коли від мудрості однієї людини може залежати майбутнє цілої країни. Леонід Макарович проявив саме таку свою мудрість наприкінці 1980-х років, коли поставав український рух. Він блискуче пройшов 91-й рік, і це тільки зараз може виглядати, нібито тоді йому було просто. І щоб не було потім, Леонід Кравчук завжди залишався з Україною. Можливо, саме завдяки своїй мудрості він був по-особливому веселим, завжди цінував життя, кожну його хвилину, але й завжди знаходив далеко не одну хвилину, щоб допомогти розібратися, щоб дати пораду. І, зокрема, за це я йому особисто вдячний. Він дитиною пережив Другу світову війну, пережив окупацію. Леонід Макарович знав, чого коштує свобода. І всім серцем хотів для України миру. Я впевнений, ми це реалізуємо, досягнемо нашої перемоги і нашого миру. Вічна шана і пам'ять першому президенту Незалежної України. Вічна пам'ять усім, хто захищав Україну.